нас питання щодо бензину було минулого тижня. На початку минулого тижня ми домовилися, що на цьому тижні ми вирішимо питання щодо черг. Тиждень закінчується. Якщо ми подивимося по імпорту, Олександр, ми за останні беремо 5 днів, ми ввозимо ровно стільки, навіть трохи більше, ніж ми споживаємо. Європа виявилась просто не готова, навіть не в частині ресурсу, а в частині логістики. В чому у нас зараз проблема? Якщо на нашій стороні, у нас дійсно були затори, ви пам'ятаєте, стояла у нас і з вами дискусія була відносно автівок гуманітарної допомоги, відносно автівок, які люди для власних потреб, бензиновозів і так далі. Значить, ми легкові автомобілі зараз виділили 3 пункти пропуску, ми їх туди прибрали. По тим машинам, які привозять паливо, у нас вже їх супроводжує поліція для того, щоб це було швидше, і не зелений коридор. Тобто на нашій частині, і що стосується роботи Укрзалізниці і митниці, у нас питання вирішено. У нас вузьке місце – це порти. Європейські порти. У нас Гданськ, Гдиня, Свіноустя, Констанца, Бургас, у нас там затор. Порти як працюють? У них є довгострокові контракти свої європейські. Вони їх обслуговують в першу чергу. А ми стоїмо в черги вже за всіма іншими операторами, які з ними системно працюють. У нас зараз буде прохання, ми попросили Дмитрія Івановича, коли би включитись на такому рівні вже міжнародному, і просити надати зелений коридор Україні в цих портах.